Економити можна, головне – законно. До подорожчання тарифів на електрику залишається менше місяця, а готуватись до нових цін закликають вже. Один із методів заощадження – встановлення лічильника так званого диференційованого обліку. Він розділятиме вашу спожиту електроенергію на денну та нічну. Тому при розрахунку електрика спожита з 7 ранку до 23 вечора оплачуватиметься за звичним тарифом, а з 11 вечора до 7 ранку – на 50% дешевше. З одного боку – економія для споживача. Іншого – правильний розподіл навантажень для енергетичних підприємств. Є актуальним в Україні проблематика, пов'язана з зростанням споживання власне в піки навантаження. Ті години ранкового і вечірнього максимуму, про які я говорив, це з 8 до 11, з 20 до 22 ввечері. Тому держава в вигляді регулятора політики в енергетиці намагається перевести максимальне навантаження групи населення на нічний період споживання. Задоволення – це не з дешевих. Проте у Львівобленерго запевняють – це один із найвигідніших методів економії. Аби купити та встановити пристрій, потрібно викласти щонайменше 1000 гривень для квартир. У приватних будинках – удвічі дорожче. Пільг на купівлю спеціального лічильника немає. В установі підрахували – окупитись це капіталовкладення має мінімум за 16 місяців, за умови, якщо третина використаної енергії спожити саме вночі. Аби отримати новий лічильник, потрібно написати лише заяву. Звертаються туди до нас, пишуть просто заяву в нас встановленої форми, заява розміщена в кутку споживача. Після написання заяви протягом півгодини наш працівник зобов'язаний вручити споживачу рахунок і після, протягом півгодини, і після оплати рахунку протягом 15 днів встановлюється лічильник і перекладається, і при необхідності перекладається договір з побутовим споживачем. Всі решта роботи споживача не цікавлять. Однак без реорганізації сімейного споживання електрики встановлення двозонного лічильника не надто позначиться на квитанціях. Цей прилад буде вигідним лише при нічному використанні, до прикладу, пральних машин, бойлерів, хлібопічок та електрообігрівачів.